19 січня працівники прокуратури спільно зі співробітниками Служби безпеки України та органів внутрішніх справ області задокументували факти отримання хабара лікарями двох медичних закладів міста – Полтавської центральної районної лікарні та 4-ї міської. Медики вимагали хабар за продовження 3-ї групи інвалідності двом особам. На сайті прокуратури повідомляється, що лікар районної лікарні, яка працювала головою лікувально-консультативної комісії, вимагала та отримала 5 тисяч гривень, а лікар міської лікарні, який обіймав посаду завідуючого хірургічним відділенням, 4 600 гривень. Ми ще в грудні минулого року зареєстрували два кримінальних провадження з цього приводу, отримали дозволи суду на проведення негласних слідчих розшукових дій, внаслідок чого були затримані ці дві особи. Про покарання ще рано вести, але це може бути і позбавлення волі, і великий штраф, і позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.